погода за тот день? Вроде, да, здорово. Начальник полковник. Академік, академічний наук. Генеральної виставці Лурін. Ми переможемо. 100%. Добрий день, бажаю здоров'я. Ну як ви, хлопці? Хорошо. Не хорошо. Хорошо. Нормально? Нормально. Молодці, дуже круто. Міцні хлопці. Давно? А нещодавно. Нещодавно? 5-го числа. Нет, 6-го. Подожди, Томина. Мина. Петерпеню. Чим можемо допомогти? Ну, представляєш, що салава отлично. Да. Заботиться. Супер. Почала готувати на стіл, накривати будемо і за перемогу. І за мир. Тесь нас буду поважає. Дякую. Дякую. У нас же є ще на голові. Так точно. Указом президента України за мужні, самовіддані дії, воєнного захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджено медаллю за військову службу України. Сил вам, ви молодці, заради вас і на ваших плечах все це. Вдома. Це найголовніше. Старший солдат, Петрович, Богдан Петрович, дуже розповідальний. Поправляем? Поправляйте обязательно. Это важно. Добро. Ну, поборемся, выходим. Ой, молодец. Сделаемся. Как вы? І ще один раз.